Лот номер 10 – сумки, гаманці та аксесуари ГЕС. Лоти між собою відрізняються. Кожен лот складається з 4 блоків. Перший блок – це сумки. Кожен блок має свою ціну. Сумки різні розміри. Ось показую вам. Ті були попередні великі, ця міні. Рюкзак. До речі, заходьте на офіційний сайт, і там ви зможете знайти всі ці моделі. Велика рептилія. Форма під відомий бренд. Сумка-пельмень. Теж трендова форма. Бежева, класична. Маленька кросбоді. Ручка тут є. Шопер. Чорний, класичний, великий. Текстильна є в кожному лоті. Також в кожному лоті є одна або дві одиниці чоловічі сумки. Тут ось рюкзак. Переходимо до наступного блоку. Наступний блок – гаманці. Цей блок також має свою ціну. Упаковані або в коробочки, або в поліетилен. І одна чоловіча одиниця. Наступний блок – аксесуари. Цей блок також має свою ціну. Буде вся інформація під відео написана. І останній, четвертий блок – це ремні. Лот номер 10 може бути ваш.